3 тижні тому я звернувся до міського голови з закликом відремонтувати площу Петефі до Дня міста, 27 вересня. За ці 3 тижні ми бачимо, з'явилися вже перші робітники, щось робиться. Сьогодні поспілкувався з ними, подивився. Очевидно, що темпи робіт недостатні. Тобто вже ясно, що до Дня міста не встигають. Незрозуміло, чи будуть переносити День міста, щоб все-таки до Дня міста, чи як з цієї ситуації виходити. З іншого боку, через місяць розпочинаються вже дощі. І робити це там в листопаді, в грудні також не вихід. Чому так довго? Тому що старі комунікації, тому що багато роботи. І співпраця місцевих органів не дуже допомагає. Приходиться все своїми силами робити. А що саме своїми силами, що не так? Відкачка води, наприклад. Багато чого. Треба було, як казати, одне почати і кінчити, а то починають одне, а потім треба друге, потім треба і сказати, ми зробили багато. От в чому проблема. Бо то багато починають робити, а потім не встигають. Бо я сама бувший строїтель, то знав, як це робить. Її надзвичайно довго ремонтують. Факт наліцо, що десь, напевно, не так використані кошти, які були направлені на ремонт і устаткування цієї площі. Але нічого з цим зробити не можемо. Я знаю, що попереду вибори місцеві, так, можливо, люди зроблять правильний вибір, можливо, нарешті знайдеться правильний кандидат, господар цього регіону. Побачимо. Да, наверное, нет. А чому, як ви думаєте? Бо то вже роблять ремонт, то вже скільки лет? Уже 5-8. До 27 вересня сумніваюся. Наступний момент, на який дуже треба звернути увагу, це якість виконання робіт. Тому що тут багато комунікацій і вже видно, що є проблеми з підключенням комунікацій. Щоб не вийшло так, що завтра заб'ється труба, підвали будуть затоплені і доведеться знімати бруківку і все переробляти. На жаль, останні 5 років мерія втратила, за цей час вже давно можна було вивчити всі комунікації, де що є, але краще пізно, ніж ніколи. Все-таки, думаю, треба особливу увагу звернути саме на якість робіт, щоб дійсно не довелося переробляти і переплачувати.